Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. І сьогодні в нас професійне свято у пасічників. В наших гостях Дмитро Любченко, голова спілки пасічників Дніпровського району. Дмитро, ну, по-перше, я вас вітаю з професійним святом. Дякую. Сьогодні з вами трохи поговоримо про бджільництво України, про бджільництво під час війни і, власне, про економічну складову цієї теми. Але почнемо з того, що наразі який триває етап викачки меду, чи всі пасічники вже це зробили? Хочу привітатися насамперед з усіма, хто у нас, як кажуть, бореться зараз за нашу незалежність, побажати насамперед воїнам, нашим захисникам сил, здоров'я, наснаги, ну а окупантам смерть, звісно. Ось. І привітати також всіх пасічників і всіх людей, хто займається бджільництвом з професійним святом, тому що ну, це дійсно нелегка праця, як в принципі, і будь-де в сільському господарстві. Ось. І побажати всім терпіння, віри в перемогу, сил, здоров'я, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам. Тож, який наразі триває етап у вас особисто? Ну, от щойно вранці закінчив розвантажувати останню ходку бджолосім'ї, перевозив з Солонянського району в село Новоолександрівка, я там проживаю. Тому ще, як кажуть, на руках мозолі ще не посходили, тому що багато ручної роботи. Пасічник – це і також друга в нього професія – є вантажник, якщо так можна сказати. Бо дуже... Пасічник – це не солодке життя. Не солодке життя. Тобто оцей продукт, який на столі стоїть, мед, насправді ну, дуже має довгий шлях, щоб він опинився в руках пасічника або у споживача. Насамперед, звісно, це природа, потім хист самого пасічника, його вміння, знання, якийсь успіх, везіння. Ось. Дуже тяжка праця фізична, тому що багато у нас пасік все-таки переважає ручна праця, механізація, ну, так собі, на такому собі рівні, в зв'язку з тим, що ну, дороговато зараз стартувати. Та й не тільки зараз, було так завжди. Ну, зараз всі продукти дорожчають, а я бачу, що мед – ні. Ні, ви помиляєтесь. Помиляюся. Ну, ти теж дорожчає. Якщо говорити про… є в Україні дві ціни на мед. Одна є гуртова закупівельна, а одна є роздрібна ціна. Гуртова закупівельна ціна, вона навіть дещо так знизилась, ну там на десяток центів, може на 15, якщо в доларах говорити. В минулому році вона була близько 2 доларів за 1 кілограм, зараз 1 долар 85 центів приблизно. Ось. Але в зв'язку з війною у нас багато заготівельників не змогли далі працювати, і ті, що опинились на окупованих територіях, ті, які просто в зв'язку з бойовими діями ну, залишили цей вид діяльності і по іншим причинам. Тому якби деякий відбувся збій у заготівлі меда. Проте, як от, ну, не так прям все погано, як з зерном у нас в Україні. Слава Богу, у нас більшість, ну як слава Богу, повезло нам пасічникам, що більшість продукції у нас якби, ну, більшість не більшість, ну, його фізична маса не мільйони тонн, а тисячі тонн йдуть на експорт, тому колісний транспорт, він, в принципі, ну, більш-менш справляється. Звісно, саме дешевше човном переправляти, як і будь-що, проте об'єми не ті, щоб прям за голову хвататися. Ну, відразу хочу так запитати, вибачте, що перебуваю, а ви сказали, що багато хто лишив свою пасіку. Можете пояснити, що відбувається з пасікою, якщо от хазяїн просто їде і отак от їх лишає? Значить, ну, я не буду там розповідати, що я не бачив, а розповім за, ну, наприклад, в селі Сурсько-Литовське, коло якого я проживаю, це сусідня громада. Там є пасічник Ігнатенко Сергій, він теж член спілки нашої. І він, от, наприклад, доглядає за невеликою пасікою чоловіка-пасічника, який пішов в Збройні Сили України. От. Ну, він там по своїм обставинам, чи по здоров'ю, чи по ще яким, він не служить зараз, займається з тим, чим і займався, пасічникує. Ось. І таким чином, ну отак от, домовились, і один доглядає ту пасіку, і
якби щоб вона не лягла, як кажуть, і продукцію дала. Ну, це, звісно, добре, такі, що пощастило, що є такі люди, а от я розумію, що там, де гарячі точки, там, де просто люди, коли їхали, евакуювалися, вони рятували своє життя, і там навіть ніхто не думав за бджіл. От якщо по процесу, що відбувається з пчолами, якщо от їх лишити? Вони вилітають, роєм, так? Звісно, весною вони заходять в стан раїння. Це природнє розмноження, як і будь-що в природі, як кажуть, весілля весною, будь-яких живих видів організмів, так само і бджіл, є період розмноження. Вони діляться, вони намагаються захопити більший ареал існування, тому будь-яка пасіка буде раїтися весною. І вона просто, ну, якщо це не контрольоване раїння, ну, може вийти з сім'ї перший, другий рій, третій і так далі, поки в сім'ї не залишиться жменя бджіл. Ну, звісно, цей відсоток на пасіці, наприклад, пасіка там з 50 бджолиних сімей, в такий прям поганий ройовий стан можуть зайти, ну, 5 сімей, ну, 7. Ну, а взагалі роїтися можуть і пів пасіки роїтися. Тобто той приріст, який би пасічник зробив би вчасно відводок, це відводок, це, можна сказати, попереджувальна дія, щоб вона не зраїла сім'я. Це береться, ослаблюється сім'я, частина її відбирається в інший вулик, дається матка туди або маточник на виході. І таким чином пасічник якби штучно наперед робить цей процес, який в природі він не контрольований. Ну, грубо кажучи, штучний рій робить, да, відводок, ну, як простими словами. І таким чином він вже ця сім'я не буде раїтися. Таким чином в нього на подвір'ї залишається вже дві невеличких сім'ї, які виростуть у дві гарні сім'ї. Якби він цього не зробив, залишилась би одна ослаблена. Тобто ті полетіли б геть. Тобто, я правильно розумію, тобто, якщо пчоли вилітають в рой, то з часом, якщо цей рой не повертати, то вони стають дикими? Ні, не дикими. Взагалі в природі вони немає просто... диких бджіл, не диких бджіл. Це міф. Звісно. Ну, те, що, всі чиїсь? Те, що бджоли живуть у пасічника на подвір'ї, ну, це умовно називають, можна назвати, вони свійські. Проте вони нічим не відрізняються від... Звісно, вони... Завдяки роботі пасічника, тому що рій, коли прилітає, це як кіт в торбі. Прилетів, і ти не знаєш, яка там матка, які в неї спадкові ознаки, як ця бджолина сім'я проявить себе в медозборі. А може бути сім'я агресивна, а звичайно, вона такий спокійний? Звичайно. Так? Тому пасічник, будь-який пасічник, як, і не тільки пасічник, а будь-хто, хто займається тільки, як кажуть, з любов'ю займається якимось ділом, з живими істотами, він намагається селекціонувати для себе найкращі ознаки. Таким чином, те, що цікаво пасічнику, наприклад, це нерайливість, це зимостійкість, це медопродуктивність, це стійкість до хвороб. Ось ці, насамперед, ознаки, незлобливість, вони цікаві пасічнику, тому він працює над ними. А коли рій прилітає, це, як кажуть, всі питання стоять, що там буде з нього. Дмитро, а кожного року ми чуємо, що все більше і більше розпилюється хімікатів на поля і так далі, що начебто от бджоли зникають і загроза їх взагалі, ну, зникненню виду стає все реальніше. Яка наразі ситуація з пчолами? Чи є якась загроза, небезпека? Зараз перед цим питанням я ще не відповів на питання по ціні. Роздрібна ціна в цьому році в зв'язку з тим, що, ну, в країні війна, якби, і ріст цін відбувається здебільшого з-за того, що насичення товарами і послугами в нашій економіці зменшилося, і є природня інфляція в будь-якій війні, тому, в принципі, ми бачимо, що, ну, от, наприклад, оцей соняшник, відерце на роздрібному ринку, ну, якщо це в селі говорити, це відерце, це його літр, 1,5 кілограми, може коштувати 150 гривень, якщо це в селі. Якщо це в межах міста, від 200 до 250 гривень. Це вже залежить від того, ну, як пасічник вміє, грубо кажучи, продавати свій продукт. Маркетинг. І, ну, це не тільки маркетинг. За будь-яким маркетингом стоїть ще якість. Тобто можна мільйон етикеток зробити, класну рекламу, проте покупець раз купить, пойме, що воно не якісне, що там тільки один маркетинг продають йому, і більш купляти не буде. Тому, ну, розумний маркетинг, я б так сказав, поєднані з нормальною якістю. Тому у таких пасічників, якби, одні ціни, хто, як кажуть, не рахується з цими питаннями, і, якби, любительська пасіка,
І це якби взагалі таке додаткове джерело доходу, десь там, то ця ціна може бути значно нижча, тому що пасічника це як хобі, він так купіть, по чому купити. Ну, якщо таке, дуже багато меду продається по такому цьому. Це, там може теж бути якісний мед, просто що людина не нарахує ніякі свої витрати, це в неї непрофесійно. І, ну, таке, ну, купили та й купили. Тобто ціна на метод може коливатися в такому діапазоні за цього. Тому, грубо так сказати, виросла десь відсотків на 25, на 30, а то й на 40. Ціна, роздрібна ціна на метод. Ну, угу. В середньому 25%. Зрозуміло. Тож, власне, про ситуацію з пчолами. Чи є наразі загроза взагалі їх, чи вони можуть куди зникнути? Бо іноді в інформаційному полі з'являються такі повідомлення. Ви знаєте, дивлячись на ситуацію в світі, я думаю, що люди швидше зникнуть. Не хотілося б цього, звісно, тому що, ну, на жаль, людство нічому не вчиться. От приклад цьому – війна в Україні і реакція світу на цю війну в нашій країні. Ми бачимо, як багато міжнародних інстанцій, вони показали, хто вони є насправді. І що таке все це, все ілюзії, і хто сильний, той правий, по суті. Нічого не змінилося. Тисячі років ми живемо, і як цивілізація, чи там десятки чи сотні тисяч років. Проте одна і та сама історія не змінюється, тільки інші вивіски, як кажуть, як ото інший маркетинг, якщо так сказати грубо. Тому стосовно бджіл, скажу вам так, так, вони страждають від діяльності людини. Ну, насамперед, це як індикатор того, що ми собі самі могилу копаємо. Насправді, все, що ми робимо, ну, в природі, воно нам приходить рикошетом. Це і народжуваність дітей, це і здоров'я дітей, які народжуються, це взагалі репродуктивність людей, це наша ментальність, наша, ну, коротше, все, наше дух і тіло, воно все ярко відображується тим, наскільки ми робимо природу. Воно все в нас, як в дзеркалі, в людях, відображується моментально. Тому бджоли, вони страждають, як і все в природі, від людської діяльності, бо ми ж любимо жити на широку ногу, ми любимо мати там, ну, по-простому кажучи, 10 пар черевиків, 150 пар штанів, чи там 3 машини, а це все природа, це все екологія, тому... А як саме ж бджоли безпосередньо від чого вони страждають наразі в екології? Безпосередньо від екології, звичайно. Тобто страждають насамперед, що ми, як люди, як вид на землі, дуже любимо багато споживати. Не в останню чергу ми любимо споживати дуже багато продуктів харчування. Основні продукти харчування, які виробляються на світовому ринку, вони потребують дуже великих територій зернових, щоб перетворити ці зернові в м'ясо, ну, в будь-якому вигляді. Тобто це розпаханість земель дуже велика. Вона не тільки в Україні є, хоча в Україні вона одна з найбільших. Ось. І таким чином в природі така закономірність. Чим більше ви намагаєтесь виробити якусь масу продукту, тим більше вам доводиться зіткатися з проблемами хвороб. Ну, це така якби закон такий в природі. Чим ви більше, наприклад, вирощуєте пшениці, ну, наприклад, раніше вона росла там, як одноосібниками жили люди, там, ну, там 2 гектара на родину, там і бур'янець десь ріс, і не парились, так би мовити. Зібрали, там хватає, щоб нагодувати родину, там, чи рід, там 40 людей. А зараз це мова йде про мільйони тонн, тому треба дуже сильні пестициди, інсектициди, які, ну, шкідників вбивають безпосередньо, які їдять пшеницю, проте її залишають свій слід негативний. Вони не зразу вбивають, ну, я б сказав, вони повільно вбивають, в тому числі і бджіл. Угу. А вдається з фермерами домовлятися і розуміти хоча б, коли буде розпилення пестицидів? Вдається, слава Богу, вдається. Проте фермери, вони є заручниками ринку. Тобто ринок диктує ціну. Під цю ціну складується агротехнічна технологія, в яку входять безпосередньо такий от набір отрутохімікатів, такий от набір техніки, такий от набір посівного матеріалу. Це як вже готовий шаблон. І вони по ньому працюють. У них є земля, яку вони орендують у орендодавців, паї. Немає ще таких пестицидів, які б не шкодили пчолам? Немає. Вони є, які шкодять дуже сильно, які помірно, ну, є перший, другий, третій клас токсичності. Третій клас токсичності – це
Від нього гине ну, від 5 до 7% бджіл. Поступово. Угу. Можуть зразу загинути, а можуть поступово гине більше, ніж 10%. Тому нешкідливих отрутохімікатів немає в природі, не існує. Це нереально, зробити отруту, яка нешкідлива. Що це тоді за отрута? Для чого вона? І давайте нагадаємо глядачам, скільки живе одна бджола, і аби їй фактично там 1 міліграм виготовити меду, скільки їй треба прилетіти, як багато роботи треба зробити? Ну, скільки прилетіти, я не рахував. Те, що пише Вікіпедія, я так само це прочитав. Але як воно насправді, ну, багато-багато десятків тисяч раз. Я переконаний, що і ті цифри, що написані в словниках, їх теж ніхто толком не рахував, це так приблизно. Тобто хтось сказав. І це а тепер... які цифри у нас? Ну, цифри, що щоб зібрати 1 грам, я може зараз буду неточний, 1 грам меду, то бджолі треба відвідати там ну, декілька сотень тисяч квіток чи мільйонів. Якщо чесно, мені ці цифри, вони якби в житті не потрібні, я можу... Одним словом, неточним. Багато. Одним словом, багато, так, багато. Угу. Ну, дивіться, це можна по-іншому сказати. От бджола, яка зимувала, вона живе 8 місяців. 8 місяців, так? Бджола, яка працює в сезон, вона живе 28-30 днів. От уявіть собі, як моторесурс бджоли знашується із-за того, що вона працює, в скільки разів? Це 8 разів виходить, чи в 9 разів, да? Угу. Їй треба... І от, ну, відповідно, це порівняння і говорить про те, що їй дуже багато треба літати. У нас ще трохи лишилося часу, буквально там декілька хвилин. Добре. Давайте наостанок коротко дамо якусь інструкцію, як все ж дніпрянам та мешканцям області візуально визначити, чи справжній мед. Ну, наприклад, якщо він запакований і там не можна його взяти от, на ложечку, тобто якось можна візуально? Ну, давайте так скажемо. Є покупці, які довіряють продуктам, упакованим в магазині. Тобто, ну, це будь-що, і мед, і молочка, що хоч можна сказати. Є, можна в селі це купити або на базарі. В магазині може бути якісний мед справжній, такий, як може, ми сьогодні? Може, проте, дивіться, будь-який товар, який приходить на поличку магазина, він проходить, хочеш не хочеш, якусь обробку. Або термообробку, або фасовку. І втрачаються всі вітаміни? Ну, ні, всі не будемо говорити. Ні, це все такий частина. Самий міф про всі, як про кількість квіток, які відвідує бджола. Дивіться, спокон віків, з давніх давен люди вживали ну, не тільки гарячі напої там, ну, з медом, да? Ну, можна почитати це в будь-яких спогадах, і не морочили голову нікому тим, що от мед нельзя класти в чай, бо там якісь там страшні сполуки. Це все чепуха, по-простому кажучи. Все це вже досліджено розумними науковцями в Європі, в Америці і на всіх континентах, що це знову-таки якби інформаційна така річ закидується виробниками альтернативних солодких продуктів. Той гідрооксиметерфурфурол, про який говорять ці всі страшилки, ця річ, вона взагалі природнього походження. Вона є в будь-яких продуктах, які проходять термообробку. От ми борщ варимо собі вдома в кастрюлі, там вже є ця сполука, і вона в сотні разів більша, чи в меді, який ви розколотили в ложечці, в ложечку меда, в чашки гарячого чаю. Ну, щось про борщ не кажуть, що його їсти не можна, а про мед кажуть. Тому це все не вірте цьому, довіряйтеся, перевіряйте інформацію, і якщо у вас це, ну як, якщо ви людина, яка здатна аналізувати і в чомусь сумніваєтесь, краще почитайте не якісь там статті якихось дешевих журналістів, які в очі не бачили мед, ну, а пишуть про нього такі статті, а почитайте нормальні якби джерела, наукові дослідження. Та самі по собі навіть подивіться, ви що, все погано почуваєте, що чай з медом п'єте? Ну ні, я такого в принципі не бачив жодного тобто випадку. Я правильно вас розумію, щоб визначити, що мед якісний, треба знайти більше інформації, про це почитати, а ще краще знайти того самого пасічника, якого ви будете це ідеально, довіряти, це буде ситуація. Ідеальний варіант. Ідеальний Наш час, на жаль, закінчився, я дуже дякую вам. Мені здається, про бджільництво і пасіку можна говорити годинами, так? Я думаю, якщо дуже людина мало часу, да, дуже чим мало. Цікавиться, можна спілкуватися. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Дмитро Любченко, голова спілки пасічників Дніпровського району. Говорили про бджільництво. Власне, сьогодні бджолярі України відзначають професійне свято. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук, дякую, що нас дивилися. На все.